Друзі, усім привіт! Сьогодні для нашого замовника будемо оглядати автомобіль. Ось він стоїть позаду нас. Погнали! Перед нами Renault Grand Scenic. 2004 року, 2.0 бензин. Розпочинаємо прямо з машини. Роман вже готовий, я готов. Привіт, Романе, давай. Я думаю, ми під руку Роману не дивимось, Роман нам все скаже. Я подивлюся, що і як, мабуть, із шинами. Бачимо невелику гульку, ось тут, шишечку так звану. Не знаю, видно в камеру, видно, бачите, такий пролом. Шини зимові, хороші на вигляд. Свіженькі, 2019 рік. Бачимо, так, 27 тиждень. Так, так, так. Що в нас тормозні диски? Ну, до речі, тормозних дисків є ще багато. Давайте попробуємо на колодки глянути. Колодки, наскільки я бачу, камера не покаже, їх ще трошечки є. Добре, йдемо на заднє колесо. Такий ж самий виробник, 2000, так, 2000, значить, також такий самий рік, 19-й. Є. Розмір 205 на 55 R17. Виробітка також невеличка, менше міліметра. Колодки також є, більше 50%. Так, видимих царапин немає, є маленька тут вмятина низу. Все добре, підкривки на місці. Сліди експлуатації, це нормально. Такий злом тут бачу, але він такий якийсь цікавий. Тут до кінця я це є фаркоп, це плюс. Партроніки відразу бачимо в кадрі. І давайте трішки віддалимо. Так, по цій стороні є трошки ось такий зазор тут. Добре, підкрилки на місці. На місці, добре. Вони також такі самі, ну, трішки поржавіли, але так. Шини також 205 на 55 R17. Такий же ж виробник, 28 тиждень, 19 рік. Болти бачимо в такому стані. Вже такий, як є. Автомобіль не новий, тому та тут бачимо ось таке, такі видимі речі. Трішки красочка, є царапини. Добре, в салон зараз заглянемо, давайте до кінця ручки, ну, такого. Такий от момент, добре. Що далі? Тут є царапинки такі, які вони, мабуть, під поліровочку заберуться. Це також з часом, бачите, віддає своє. Добре, добре, добре. Що в нас далі? Бачимо, що фари вже трішки жовті, але це лікується дуже просто. Це на поліровку, вони це заберуть і вони будуть блискучі і красиві. А скільки часу вже експлуатується? 2 роки вже, так? Масло під'їдає, не під'їдає? Залежить від заміни до заміни. Ні, доливати не доливаємо, але типу, трошки від максимуму до середини, може трошки нижче. Зрозуміло. По ходові ви казали, щось трошечки відчуваєте, так? Дивіться, собі. Минулого літа там поміняли всі сервіс-блоки. То вже ми поправили, щітка била постійно. Ми вже поправляли на шліцах, була щітка, ось вибила. Ну, і що ви кажете за ходу? Задні сервіс-блоки, краще, типу, не міняли, по-моєму, лише сплайки отак. Все решта мінялося, так? Так, упори, передні упори там якісь, типу, не дешеві, поміняли, так. Зрозуміло. По мотору там десь 30 тисяч назад ремні мінені, ну, то, що ми в Голландії її заправили.
Тобто ви привезли, відразу це все поміняли? Ні, то був там. А там, власне, так, вони поміняли? Що немаловажно, вони поміняли ванос. Ага. То ви перевіряли там, що свіженький так, дійсно так, стоїть? Так, так. То не проблема, можемо зараз на яму заїхати. А, ну я зрозумів. Зрозуміло. Ну що, в салон також ручки мають експлуатацію. Є оці кишеньки такі класні, правда? Користуєтесь тими кишеньками чи ні? Добре я? Придумали? Ну, взагалі, маю на увазі. Там в підлозі ще 4 є. А де в підлозі? Ну, покажіть. Бачите, як цікаво тут. Під кожним ковриком по 4 кишеньки. Так для чого? То сигарети добре вести через кордон? Коротше, їхав в Польщу, мене зразу через то на яму кинуло. Серйозно? Так. Так, і кожен... А як воно виглядає? Добре, якщо ми це підняли... Там, дивіться, там воно, там відломлено. А ну, покажіть, будь ласка, цікава штука, до речі. Цікава річ. І отак, типу, під кожною сидушкою. Зрозуміло. Цікаво. Але ви там не було сигарет в цей момент, так? Вони нічого від того, вам претензії не могли поставити, так? Типу, що на польський кордон туди мене кинули на яму, що потім я назад вертався, і перше питання, чи є кармани в машині. Зрозуміло. Руль, кермо. Так воно все є. Знаєте, видно, що чоловік продає свій автомобіль, на якому катаюся, тому що автомобіль не підготовлений і продається так, як є. Щось незрозуміло, ну так. А, бачите, яка ситуація? Треба вміти закрити. Бардачок є в колі, його рідний. Ага. То просто дитина два рази один той самий бардачок. Ага, тобто є він, так? Ну, є того кольору. Я зрозумів. Тут по дверній карті все норм, трішечки є такі дрібні речі. Ну і звичайно те, що я казав, автомобіль не підготовлений, тому для звичайного споживача може виглядати, що неохайний. Але якщо його добре помити, то все буде по-іншому. Давайте багажник глянемо. Великий багажник, ну все-таки це категорія мінівен, і це добре. Тут бачу, є ще крісло, так? Я можу вийняти. Давайте тут покажемо, хай вже буде максимальна інформація. Насос під сидушку. Він є, але він під сидушку. Там, він мав побути. Я зрозумів. Демонстрація третього ряду. Так, гарна опція, правда? Коли вона є. Ну, типу, для мене чи в Сеніках вона усіх є? Хто скаже мені? Знаєте? Правди? Молоді люди. Так, якщо треба, то... Тут у нас мала бути якась аптечка, напевно, трикутна. Закривайте. І закривається також одним махом руки, правильно? Давайте, є вердикт по кузову. Давай. Значить, маленький зломчик. Mm-hmm. По даху, значить, у нас панорамний люк. Оцей тільки шматок криші, він цілий оригінальний. Значить, це крило у нас сформоване повністю. Mm-hmm. Ось так воно йде. І з порогом. Поріг також мальований. Так. Добре. Шпакльовка, не шпакльовка. Тут закінчення йде. От листок тут йде закінчення повністю. Тут йде закінчення. Зрозуміло. Тобто поріг, ця вся стойка. Ці двері фарбовані. Ці оригінальні, ці фарбовані. Це оригінал, це фарбований. Це все без шпакльовки, просто перефарбовано. Це оригінал. Добре. Це оригінал. Бампер. Оригінал не фарбований. Класно. Так. Такий вік автомобіля? Так. Є? Ця накладка верхня теж не фарбована в оригіналі. Ця капот у нас вже виходить фарбований. Угу. Не, не знімався без шпакльовки, а просто перефарбовано. Фари пробувати полірувати терміново. Як ви їздите, нічого не видно, темні. Я їх тільки пригнали, ми тільки
коротше, в пленку. Ось так от, звертайте увагу, дуже виглядає сумно, а насправді все полірується. Так, полірується, буде як нова. Але треба правильне завершення зробити. Так, це крило вже є фарбоване. От бачимо, чуть-чуть влазить. Це крило є в нас фарбоване. Це пластмаса. Тобто тут шпакльовки як такої не може бути, воно не паяється, його просто замінювали. Колір не сходився, отак давали переходом на цю дверь. Все далі, всі пройоми цілі. Тут маленька вмятинка. Бачимо. Ось тут. Що там, Роман? Малесенька вмятинка на порозі. Я зараз нижнім кадром знімаю. Автомобіль не новий, тому це нормально, так. Так що, друзі, така ситуація. Є такий автомобіль, оглядаємо і сьогодні вже будемо бачити. Якщо автомобіль, власник, який нас замовив, відмовиться від нього, то він буде продаватися. І внизу під цим відео, в описі, буде телефон продавця. Якщо вирішує придбати, то просто буде інформація, як воно відбувається. Що скажете, якусь ціну? З чого ви починаєте? Не знаю, в інтернеті воно стоїть зараз 5200. 5200, стартуєте, добре? Включіть кондиціонер. Ну, я гляну. Там минулого разу включали, не включили. Там якось АЦ треба, щоб було. А ви знаєте, так. Запустилося муфта. Запустилося, так. АЦ є. Знаю, чекаємо. Ти з колеса, так? Є лише, ну, типу, він бачить тільки два задніх. Ну, воно вже при такому віці, я вам чесно скажу. Це вже нема що дивуватися. Можна на AliExpress 250 гривень датчик. Поміняти, так. От попробуйте, холодний працює. Чуваю, так, ви знаєте. Супер, це добре. А, новий акумулятор, викажіть. Проїхала 30 тисяч. Після заміни 30 тисяч. Ну, гриміто таке, як тут кілька заклюпок бракує. Так було, так. Саме важливе, то те, що там стоїть новий гарант. Відпекотне місце у нас, все в оригіналі. Тут як ДТП ніякого ми не бачимо. Не бачимо, так. Відпекот оригінальний знаходиться от в правій стороні, а там запачка власне. Нічого не відрізалось, не переварювалось, бачимо, що він код, все нормально. Ні, там скриньки. Через котрий фарбувати потрібно. Тут теж вмятинка, кілька вмятин і фарбувати. Воно не фарбоване. Я пропоную тест-драйв. Так. Так, сидіння. Ну, покажи, що сидіння. Давайте ми тут заберемо. Заявлений пробіг який у нас? 300 тисяч. 300 тисяч. 300 тисяч. Ну, сидіння чуть-чуть є продавлені. Так, то може третій рік ви його експлуатуєте, так? Ну, два твердих, напевно, виглядає, так? З 19-го року у вас. 7 липня ми поїхали за машиною, тобто 2 роки назад. 2 роки назад. Не можу знайти того рычага. Під колінами ззаду. А що плануєте, до речі, міняєте на більше, на менше? Ну, то ще казав, тут товариша машина, він реалізує, вже там, у нього вже є робоча машина. Я зрозумію. Як така вона, то не потрібна. Навіть я машину продаю, бо людина зараз з рівного машини. Так, Романе, тебе там все целеньке? Так. Не відкривається, обережно. Можливо. Та ні, це не то. Вона до того нічого не має? Вона до того нічого не має. Може... Ще склинник. Так. Є така опція під окуляри. Так, склопідйомники у нас. Лівий працює, правий також. Всі чотири, так, є? Всі чотири, так, зайдемо. Працює? Так, все добре. Працює. Так, зеркала робочі. Панорама також працює? Так, можемо попробувати. Штурхну, не помню. Не, штурхнути і не помню. А, вгору. Так. Воно робоче.
можливо перевіряти до кінця, буває таке, що на шліцах в кінці може злетіти. Все добре. Так, тут все світло є. Комусь цікаво буде, коротше, той екран, всередині є навігація, вона ще так не робоча. Угу. Там вже три дроти знайдені, типу камера заднього виду ставиться в оригінальний екран, без нічого доставного, просто камера і все. Буде бачити, так? Так, і воно показує камеру. Але я хотів Т2 поставити, бо воно, ну, мені вийшло, але просто воно в чорно-білому показувало. Угу. Розуміло. Задня у нас сюди сховалася. Задня. Так, не бачу, їх 6 тут, так? Ні, 5. 6. 6, так? 6. А, 6. Це добре. Так, прищіпаємось. Ремні робочі, все норм, так? А, ключ, карта, він має бути? Ні. Бо вона за... Воно заводить. Ні? Щеп. А що, їздить без ключ-карти, так? Так. Да. Просто безключовий і все, так? Ну і закривати теж воно там, кнопочка набивається, може воно закривати. Воно само знімається? Воно само знімається. Автопілота тут немає там десь. Зрозуміло. Кажуть, прошивку і можна вирішити, ні? Але тут є цей, круїз-контроль, до речі, робочий. Робочий. Бачу круїз-контроль, так. Обмежувач, я не знаю, як включається. Угу. А розкажіть, що по ходові? Бо відразу не поймеш, що багато всього є. Ну, на перше враження, що там це їхні болячки, якісь стоїчки стабілізатор. Селінблоки, напевно, ще селінблоки передніх речагів, шарова, задніх речагів, опори, стойки стабілізатора. Коротше, там список великий, це було рік назад, мінялося ще там якісь. А знаєте, якщо не поміняти все комплексно, то що ви поміняєте одне, воно псує інше. Можливо. Потрібно можливо комплексно поміняти. Якщо, до прикладу, у вас погані, наприклад, дві стійки. І якщо поміняєте тільки одну, вийде з ладу та інша. Ні, такого ні. Таку стою, так, понятно, що одну стойку ніхто не міняв. Я до прикладу кажу. І ніхто там не міняв одну опору, як то кажеться, зразу така по три сторони. Ну, стійки точно є стабілізаторами. Стоїчки вам зараз буде на рейсах чути. У мене товариш на третьому сцені попередає. Але в нього там кілометражі побільше, то він раз в 3 місяці ставив собі нові стойки. Щеплення, коробка добре працює. Щеплення, коробка, гідропідсилювач руля, все добре працює, тільки ходову. Тут електро. Електропідсилювач, дуже добре. На світло перевіримо тіньочку. Давай. Є дальня. Є. Аварійка є. Габарити є. Повторювач. О, появився. А він щось або є, або немає його. Повторювач щось, о, вже є. Він щось... То відходить, то появляється. Так, може його треба контакт почистити та й все. Його зараз включили постійно? Так. О, пропав. То ви виключили. Я виключив. А, то може вже все. Ні, зараз працює. Добре, добре. Так, давай позаду. Аварійка задня є, тормоз та є. Все тут, все добре. І фова розетка теж 100%. І розетка робоча. Все, сідаємо добре, все зафіксовано. Вікна всі рідні, до речі. Четвірки бачу. Четвірка. Роміку, вікна всі рідні. Четвірочки, так? Так, вікна всі оригінальні, передні. Ну, є такі моменти, бачиш, типу. Як каже власник, що має інші. Та на заміну даєте.
колір, він такий сам. Ага, супер. Чітки заднє всі робочі. Знали, знали, я показав. Відкривав, закрив, все нормально. Столики – це дуже зручна річ. Так само, як і панорама. Ви закриваєте завжди, так? Бачите, хто не має, в того закрита завжди. А хто має, той закриває. У вас є право вибору? В загальному автомобіль хоче хімчистки і ходову глянути. Так, непогана машинка, якщо кошти невеликі, можна розглядати великий сімейний семимісний автомобіль. Mm-hmm. Якось так. Прийнято. Ну, от. Хочеш так тут і... От на гуна якусь тут показує, то якраз вона і була. Друзі, усім до побачення. На цьому ми будемо завершувати. Не забуваємо поставити палець вгору та активувати дзвіночок. З вами був Роман Світушак.